відгородились стіною з Росією майже на третину. Про те, що проект стіни на кордоні реалізований майже на 30%, повідомили у Держприкордонслужбі. Тут пояснюють, будівництво і на день не припинялося, але воно йде в залежності від фінансування. Відтак, дату здачі перенесли на 2020. А російсько-українська стіна мала бути готова ще минулого року. Також у відомстві повідомили, що ділянка паркану або ж так званого європейського валу у Харківській області майже готова. Додам, проект загородження затвердили ще з початку військового конфлікту з Росією. Він передбачає спорудження траншей, ровів, а також спеціальних об'єктів протяжністю понад 2000 кілометрів.